все починається з тебе. Це було його таке кредо. Я не знаю, що таке має бути, щоб та рана трошки пригоїлась. Мама і сестра згадують 22-річного журналіста Ігоря Костенка. Його вбили двома пострілами у голову та серце 20 лютого 2014-го. Його тіло знайшов друг біля Жовтневого палацу. Плине кача, боти сині, плине кача, боти сині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Був студентом географічного факультету Львівського національного університету. Мріяв про родину та хотів мати власну електростанцію. Це відео з Ігорем, яке зняв його друг по дорозі до Києва, по дорозі на Майдан. Одним із перших поїхав, це в листопаді, ще до розгону. 26 листопада він туди поїхав. От, ну, я знала, що він їздить на Майдан періодично, і в день розгону 31-го. В ніч ту він був, і ну, я ж тоді дуже була налякана, передзвонила до нього, пам'ятаю, ще так його просила, не їдь, не треба. Ну, він просто мав свою чітку позицію, і він ніколи її не змінив, не задумався, не злякався, в нього такого не було. І в грудні він, можна сказати, весь грудень там був, в січні, як я вже потім дізналась, теж там був. І останній раз він сказав, що він в Києві, це в лютому, тоді, коли він поїхав останній раз. Ось так 22 лютого у рідному Бучачі зустрічали тіло героя. Немає більше тої любові, хто душу свою покладе за друзів своїх. Перед такими людьми відкривається небо, тому що не за власної користі, а за любові до Бога і ближнього. Він поклав голову, як і інші. Він був активним кореспондентом української Вікіпедії. За 2,5 роки написав більше 280 статей, зробив більше 1600 змін. У родині не знали про Ігорєве захоплення. Я дізналась з новин з його власного пабліку, його величність футбол, там перепостили. І так я дізналась. Ну, про те, що він був, що він дописував статті в Вікіпедію, я не знала. Я навіть зараз не можу згадати, ну, він, як на мене, він не розповідав нічого, що дописує статті. Він просто ніколи не любив хвалитись. 10 серпня 2014-го засновник Вікіпедії Джиммі Вейлс оголосив Ігоря Костенка кореспондента Вікіпедії з Небесної Сотні вікіпедистом року. Джиммі Вейлс зазначив, що історія Ігоря Костенка справила на нього глибоке враження, і тому він вирішив вручити нагороду саме українцеві. Ігор Костенко став першим українцем, який отримав цю нагороду. Його мама каже, що і зараз відчуває зв'язок з сином. В сни він приходить до мене, так буває, що і два, і три рази в тиждень. Як, мені так здається, що я, хоч я кожен день думаю, кожної хвилинки, я що би не робила, то я постійно про нього думаю. Я до 40 днів, то я з його фотографією не розставалася, я постійно носила її отак біля себе, носила, що б я не робила, чай п'ю, чи я кудись йду на двір, мені треба. Ну, куди би то не було, я постійно коло нього цю фотографію з собою носила. Навіть ми ходили в зарваницю пішки з дочкою, то ми так само взяли його фотографію з собою. І ми сідаємо відпочивати і ставимо його фотографію з нами, що він з нами йде. За тобою сумуємо, синусику. Нам тебе не вистачає і не буде вистачати. Нам всім.